Я хочу зараз усіх дуже закликати. Ця сесія у нас відзначиться цілою низкою базових законів щодо освіти, науки і науково-технічної діяльності. Я дуже прошу нарешті подивитися вправді в очі, яка складається ситуація. Так, вчора діти, незважаючи на війну, сіли в навчальних закладах і приступили до навчання. Тільки сіли вони в абсолютно різних умовах доступу до освіти. Так само, незважаючи на війну, ми змогли відкрити 7 навчальних нових закладів. Проте органи місцевого самоврядування, отримавши зараз багато повноважень, закривають навчальні заклади і дуже часто не в інтересах дитини. Тому зараз, коли органи місцевого самоврядування за рахунок бюджетної децентралізації отримують в середньому до 40% доходів більше, слід заставити їх. І я звертаюся зараз до всіх українців, які будуть голосувати на місцевих виборах, спрямувати ці кошти нарешті в освіту. Погляньте, в нас була загроза, що підручники будуть за кошти. Ми зробили їх безкоштовними для кожної родини. Через економію фонду оплати праці по Верховній Раді, але другу частину коштів мають додати органи місцевого самоврядування. Те саме з програмами «Автобус» і те саме з розвитком мережі. Я хочу, щоб ми всі зрозуміли одну важливу річ, яку до нас розуміло багато народів, які зараз збудували успішні держави. Національна безпека країни створюється і кується не тільки на фронті і на кордоні країни. 30 секунд завершуйте. Вона створюється в наших навчальних закладах. Тому освіта є цим стратегічним ресурсом. Задумайтесь над цим, і я сподіваюся, що на цій сесії ми зробимо прогресивні кроки до сучасної європейської інноваційної системи освіти. Дякую.